Миколаївські правоохоронці викрили наркоділків, котрі займалися збутом наркотичних засобів. В результаті спецоперації затримали 24-річну місцеву мешканку та встановили інших учасників незаконного бізнесу. Наркоділки розвернули свій злочинний бізнес на території Ленінського району. Збували особливо небезпечний наркотичний засіб опій та сильно діючий лікарський препарат димедрол. В даних упаковках, як правило, розфасовується заводським способом лікарські препарати, лікарські средства, які без рецепта не відпускаються, які знаходяться під контролем держави. Майже 6 місяців оперуповноважені управління боротьби з незаконним обігом наркотиків УМВС України Миколаївській області документували злочинні дії групи місцевих мешканців. В результаті піврічної роботи встановили та затримали 2 осіб, яких ґрунтовно підозрюють у причетності до незаконного обігу наркотиків. Мене затримали на збиті наркотичного средства. Там же теж чиї-то діти, да? Или нет? Ну, значить, я буду воспитувати свого дитину так, щоб йому це не понадобилося. Зловмисники ретельно маскували свою діяльність. Для пересування використовували автомобілі, які постійно змінювали, а товар передавали в місцях, скритих від людських очей. При цьому дуже акуратно вели бухгалтерський облік, який тепер і вивчатимуть правоохоронці вкупі з іншими доказами. Співробітниками обласного управління БНОН був проведений весь спектр слідчих та негласних слідчих розшукових заходів, в результаті яких злочинна діяльність даної групи була повністю задокументована. До складу даної групи входило 4 особи, 3 з яких ромської народності. В ході спецоперації виявили безпрецедентну кількість наркотичної речовини. Це ацетильований опій, концентрат макової соломки та більше 3 тисяч пігулок димедролу. За попереднім підрахунком, на чорному ринку сума вилученого склала близько 400 тисяч гривень. Правоохоронці продовжують збирати доказову базу для винесення рішення відносно затриманих у справі осіб. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.